вас на телеканалі «Миколаїв» на годинку 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до новин. У Миколаєві безпритульна собака покусала 4-річного хлопчика. 4-річний Тимофій приїхав в гості до бабусі з дідусем. Вчора хлопчика вже збиралися вести додому. Але тут на нього напала собака. Він тут гостував у тьоті, у моєї тьоті, у бабушки своєї, і збиралися вже їхати додому в село. Вони побачили, що в них на машині спустилося колесо, і взялися його підкачати. Хлопчик весь цей час знаходився поруч з дорослими. Цей собака, він лежав, пішов до дитини, і дитина протягнула руку, щоб і погладити, і вона на нього накинулась, схопила, ну, по суті діла, вона свою пасть. Він дуже великий, цей собака, і він відкрив пащу і захопив його голову. Дитину одразу відвезли до лікарні. У травмпункті Тимофія обробили рани, декілька прокусів, але щеплення від сказу та протиправцю хлопчику не зробили. Надали першу медичну допомогу, але сказали, що треба тепер слідкувати за собакою протягом 2 тижнів, тому що немає вакцини немає, і треба тепер перевіряти, чи нема в собаки сказу. Надали довідку про те, що дитина була травмована. Тепер Тимофій разом з мамою протягом 2 тижнів ходитиме до лікарні на перев'язування. Собаку сьогодні по обіді співробітники комунального підприємства «Центр захисту тварин» відловили, помістили у клітку та спостерігатимуть за її поведінкою 14 днів. За нею ведеться просто спостереження, бо сказ має дуже яркі ознаки. Якщо собака веде себе підозріло, тоді вже будуть робитися якісь там додаткові аналізи. Якщо собака веде себе адекватно, знаходиться, вона здорова, то ми просто там 14 днів будемо спостерігати, потім даємо документ про те, що собака була під доглядом, то що вона здорова, ветеринар підпише цей документ і дасть документ батькам про те, що собака не хвора на сказ. Після 14-денного карантину долю собаки вирішуватиме спеціально скликана комісія. Якщо ця собака буде визнана комісією агресивною і небезпечною для суспільства, вона буде під так, як по діючому законодавству. Є вимоги законодавства, буду підвергнути евтаназії. Дитина зараз почуває себе добре, а якщо у собаки все ж таки виявлять сказ, у місті буде оголошена надзвичайна ситуація. І до її вирішення залучать всі профільні служби, лікарів та надзвичайників. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Представники влади польської гімнисвундьки вірменсько-мазурського воєводства запросили українських журналістів ознайомитись з їх досвідом впровадження реформи місцевого самоврядування. Подробиці в сюжеті далі. Про те, як вдалося покращити бібліотеку в селі Свьонки в Армінсько-Мазурського воєводства, директорка закладу Дорота Пшекуп може розповідати годинами. Тепер тут є інформаційний, освітній, культурний центри, організовують концертні програми, виставки, майстер-класи, просвітницькі акції, є безкоштовний інтернет. У всепольському рейтингу бібліотек ми займаємо 1-е місце в воєводстві. Це дуже престижно, пишаємося тим, що зробили чимало успішних проєктів. Наприклад, створили майстерню, де виготовляють гончарні вироби. З нагоди 200-ліття перебування в наших краях Наполеона розробили туристичний маршрут. Наполеон ночував у цих місцях у ніч із 6 на 7 червня 1807 року. Тут загинув у битві з козаками його славетний генерал. Нині у Свьонтках будують ще одне, більше приміщення для бібліотеки. Секретар гміни Ярослав Мілевський запрошує на відкриття за кілька місяців. Розповідає, питання освіти пріоритетні. Саме тому відкрили безкоштовний дитячий садок для дітей від 1 року. Лише якщо дитина перебуває тут більше 5 годин, за кожну годину батьки доплачують 7 гривень, якщо перевести у нашу валюту. Решту фінансує гміна. Батьки не здають благодійні внески, бо в цьому немає потреби. За дотації з єврофондів ми за останні 3 роки реалізували кілька важливих проєктів, що роблять життя мешканців громади ще більш комфортним. Окрім того, що ми зробили пішохідні та велосипедні доріжки, збудували також сауну, люди її відвідують безкоштовно.
А ще на даху сільської школи встановили майже 300 сонячних панелей, які забезпечують гімназію електроенергією. Якщо продукують більше енергії, ніж потрібно, надлишки продають. Також у центрі села закладають дендропарк. Гордістю громади є світлиця в сусідньому селі Сколіти. Тут зустрічають гостей гміни, проводять різні заходи. Кожен житель села може безкоштовно провести тут родинне свято, наприклад, день народження чи весілля. Комунальні послуги, роботу аніматорів, святкові прикраси і атрибути оплачує гміна. Поряд із прапорами Польщі та Євросоюзу – прапор України. Бовійтом гміни обрали етнічного українця, еколога за спеціальністю Славомира Ковальчика. За його ініціативи вже налагоджено співпрацю з Ямницькою об'єднаною територіальною громадою Івано-Франківської області. Тетяна Бакоцька, Костянтин Ликов, Назар Мідріган, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому завершимо. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь з нами.